Вітаємо вас в ефірі ЮА Буковина. Вечірній випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Лілія Вакарюк та сурдоперекладачка Людмила Дубровіна. У Чернівцях запрацювали стаціонарні валідатори у громадському транспорті. Поки вони працюють у тестовому режимі, перевіряють, чи немає технічних проблем з пристроями. Оплачувати проїзд можна безконтактною банківською карткою. Згодом можна буде транспортною. Ми пропрацювали з підприємцями, які надають послуги через айбокси, в тому числі ті, які знаходяться на зупинках громадського транспорту, щодо можливості введення туди функції поповнення транспортної картки. Вони вже пропрацьовували на це, і наразі вже буквально з дня на день ми очікуємо додавання цієї функції, цієї піктограми і відповідно функціоналу в ці айбокси. Коли завершать тестування транспортних карток, їх можна буде купити у кондуктора, каже Володимир Середюк. Вводити транспортну картку для пільгових категорій не будуть. Функцію оплати пільгового проїзду додадуть на екран стаціонарного валідатора. Стаціонарними валідаторами вже обладнали 11 тролейбусів. Нагадаємо, для Чернівців закупили 67 стаціонарних валідаторів. Зараз до тролейбусного управління передали 30. Другу партію передадуть після тестування системи. З наступного року майже у всіх школах Буковини буде швидкісний інтернет. На це з державного бюджету виділили 14 мільйонів гривень. Зараз в області понад 150 закладів мають інтернет з низькою швидкістю. Працюємо біля дошки, всі інші працюють з планшетами. Будь ласка, виконуємо завдання, купи смаколик. Будь ласка, цепів. Другокласники школи у Бабині Кельменецького району розв'язують приклади на планшеті та інтерактивній дошці. Вчителька Ірина Сосніна каже, гаджети використовують щодня на уроках творчості, української мови, математики та «Я пізнаю світ». Онлайн-платформи, які зараз є створені для нашої освіти, для навчання, вони цікаві, вони сучасні, вони нагадують ігри, які діти грають удома. Техніка є, інструменти є, а працювати немає можливості, тому що зависають програми. Зависають програми через повільний інтернет у школі. Його швидкість 5 мегабіт на секунду, каже вчителька інформатики Бабинської школи Марина Кульчак. За її словами, для роботи з графічним редактором, віртуальними лабораторіями та іншими практичними завданнями потрібен швидкісний інтернет. Половина практичних робіт пов'язані з інтернетом, з онлайн-формами, так само тестування, перевірка дітей. Зробити їхні оцінювання з маленькою швидкістю – це практично неможливо. Якщо уроки показувати, знову ж таки, потрібно було наперед закачувати, якщо були демонстраційні відео показувати, потрібно наперед відео, тому що в онлайн-режимі вони не грузилися. Це дуже важко, коли повільний інтернет, адже у тебе обмежена кількість часу, ти за 45 хвилин повинен зробити практичну роботу, а враховуючи те, що ще інтернет глючить, це забирає час. У Кельменецькому районі у 23 школах з 24 зараз повільний інтернет – менше 10 мегабайт на секунду. З січня наступного року його швидкість буде 100 мегабайт. Для цього у район спрямували понад мільйон гривень. У школах встановили сучасні системи, які дозволять забезпечити швидкісним інтернетом весь навчальний заклад. Район дотаційний, завжди коштів на це не вистачає. І тому, дякуючи, кажуть, нашому уряду, який виділив цю субвенцію, ми змогли реалізувати сучасний інтернет. Стоять Wi-Fi роутери, які, як я вже казав, працюють по системі сотового зв'язку. Ви переміщаєтеся по школі, і вас підхоплює наступна сота, і ви не втрачаєте зв'язку. Обласний департамент освіти отримав 14 мільйонів гривень субвенції для покращення мережі інтернет у навчальних закладах. За словами заступниці директора департаменту Надії Періус, найбільше грошей виділили Кельменецькому, Хотинському, Заставнівському, Глибоцькому, Стерженецькому та Гірським районам області. Ці заклади фактично не мали ресурсу для того, щоб користуватися інтернет-мережею. Для нас стояла задача, щоб кожен заклад мав на сьогоднішній день 100 і більше мегабайт за секунду. За словами виконувачки обов'язків директорки Департаменту освіти і науки Ірини Осипенко, 90% грошей субвенції освоїли, решту повернуть до державного бюджету. Вікторія Танасійчук, Сергій Льоткін. Новини на Суспільному.
У Чернівецькій облдержадміністрації оголосили конкурс на посаду директора департаменту капітального будівництва та дорожнього господарства. Зараз обов'язки директора виконує Олександр Пуршага. Таке розпорядження оприлюднили на сайті облдержадміністрації. Документи на участь у конкурсі прийматимуть до 9 січня наступного року. У коментарі Суспільному Олександр Пуршага сказав, що не знає, чи буде подаватися на конкурс на заміщення посади. У березні цього року управління капітального будівництва реорганізували у департамент капітального будівництва та дорожнього господарства. Управління очолював Олександр Пуршага. Голова Чернівецької облдержадміністрації Сергій Осадчук планує оголосити конкурс на посаду директора департаменту охорони здоров'я. Під час наради з керівниками обласних комунальних закладів охорони здоров'я він закликав подавати документи на цю посаду. Про це сказала виконувачка обов'язків заступника голови облдержадміністрації Наталія Гусак. Наразі директоркою цього департаменту є Оксана Андрієць. Вона перебуває у відпустці. Ми намагалися отримати її коментар. Науково-популярні лекції про бенгальський вогонь, шампанське та кліше Нового року прочитали викладачі та випускники Чернівецького національного університету. Розповідали у форматі 15/4. 4 лекції по 15 хвилин. Дві технарські, дві гуманітарні лекції. Ну, тоді виходить баланс в залі, тобто приходять і технарі слухають про гуманітарів, і гуманітарі слухають про технарів. І, власне, в цьому і є суть, це от така от неформальна освіта, і теми у нас новорічні. Лектори розповідали про те, як горить бенгальський вогонь, як шампанське впливає на організм та про види хвойних дерев. Якщо поставити глину, ну, 3 дні, вона буде така чудова, екологічна і гарна, але через 3 дні у вас буде купа голок на підлозі і буде таке, ну, коричневий скелет стояти, ви будете радіти. А якщо ви поставити ялицю, у вас є шанс, що ви можете зібрати її на 8 березня. Після кожної лекції учасники ставили запитання. Лекції у форматі 15/4 анонсують для непідготовленої аудиторії з метою популяризації науки. У Чернівцях презентували благодійний календар з безпритульними тваринами. Гроші, отримані від продажу, використають для допомоги безпритульним собакам та котам. І третій. Зйомки фото для календаря тривали впродовж 3 днів. 13 дітей сфотографувались тваринами, які живуть в центрі стерилізації, або у волонтерів, які на деякий період їх забирають. Надрукували 50 примірників. Ідея, в принципі, виникла в групі зоозахисної організації «Небайдужих». І разом вирішили про те, що варто зробити такий календар, в якому би взяли участь не тільки одна людина оплатила там фотозйомку просто безпритульних тварин, а щоб це був такий календар, який об'єднає все місто. Все місто над вирішенням цієї проблеми. Я готувала тільки тих собак, яких приводили з стерилізаційного центру. Коли собака з'являлася, треба було вичистити десь. Я використовувала сухий шампунь, щоб трошки собачка виглядала більш-менш, знаєте, чистою у кадрі. І вичісували тут же десь, щось ножницями десь працювала. Собаки були трошки здивовані, але не скажу, що це для них було дуже стресово, їм було приємно. Календар вартує 200 гривень. Процес фотосесії був просто нереально крутим. Вирішили взяти участь в цьому процесі, бо я вважаю, що кожна безпритульна тваринка також хоче мати свою сім'ю і хотіла якось допомогти цьому дійству. Було працювати добре, собака була з коляску, в неї була травма задніх ніг, тому ми календарем збираємо гроші на її лікування. Одна з організаторок, заступниця голови волонтерського руху «Небайдужі» Інна Цибульська каже, мають понад 60 волонтерів, які опікуються тваринами. У нас широка координаційна мережа між волонтерами. Ми маємо групи в Фейсбуці і в Вайбері. І коли на місці, на вулицях міста з'являється якась інформація або про загублену тварину, або про тварину, якій треба надати допомогу, ми швидко координуємось один з одним і намагаємось якнайшвидше надати допомогу. Дуже часто підключаємо і співпрацюємо зі стерилізаційним центром. За гроші, зібрані від продажу, куплять ліки, харчування та будки для собак, каже Антоніна Гошовська. Ірина Капуш, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Наразі це вся інформація. З вами прощаюся до завтра. Бажаю вдалого вечора та тільки хороших новин. До зустрічі в ефірі.